Замість всеукраїнських конкурсів він грає на вулиці для перехожих і такий вибір зробив сам. 14-річний школяр з Івано-Франківська Андрій Радчук ось вже 2 роки збирає донати для ЗСУ, а військовим та волонтерам передав понад 130 тисяч гривень. Більше розкаже кореспондентка ТСН Алла Пас. Хіба злива чи дуже сильний мороз можуть стати йому на заваді? Майже щодня 14-річний Андрій Рабчук бере до рук сопілку і виходить грати на вулицю. Він грає за гроші, але збирає їх для Збройних сил. Бувало таке, що і в сніг грав. В сніг було -5 десь, отако я грав. Мене руки мерзли, але я знав, за що я працюю. Волонтерець перших днів повномасштабної війни. Попервах плів маскувальні сітки, брав участь у благодійних шкільних концертах. Аж поки разом з товаришем не вирішили збирати донати просто неба. Він дуже хотів цього. І це була його ініціатива, щоб саме допомагати ЗСУ, оскільки батько в нас військовослужбовець і захищає нашу країну, він теж хотів долучитися. Андріїв педагог у музичній школі вухам своїм не повірив, коли дізнався, що його учень грає на вулиці. Не може бути, хто? Ходив навіть слухати. Каже, у кожну мелодію Андрій вкладає душу. Для того, щоб заграти і кинули гроші тобі за те, то, що ти граєш, ти маєш мати добру енергетику, ти маєш мати подачу того, ти маєш, так як той циган, ти маєш сподобатись їм. У Андрія виходить. Це буває таке, що людина підходить, каже, у мене брат загинув. Я йому заграв біля тополі, він кинув 500 гривень. Компанія підійшла, каже, ми даємо 1000 гривень. Але ну щоб вони реально пішли для Збройних сил України. А я їм показую листок, де в мене всі звіти. Ми їм заграли коломики. Грати хлопець почав у 5 років. Спершу на сопілці, згодом перейшов на кларнет, один з найважчих інструментів. Нещодавно відмовився від всеукраїнського конкурсу, бо під час підготовки не мав би змоги волонтерити. І він мені сказав: я би хотів бути на конкурсі, і він мені признався, що він волонтерить. Ми не їхали, я кажу, не їхали, він свідомо не поїхав туди, тому що він мав тут волонтерити. Юний волонтер назбирав вже понад 130 тисяч гривень. Усе до копійки передає військовим, яких знає особисто, або перевіреним волонтерам. І дуже зрадів, що ТСН зняла про нього сюжет. Каже, якщо перехожі впізнаватимуть його, донатитимуть більше. Бо за ці 2 роки можна набагато було більше назбирати, якщо б мене більше людей знало. Підійшла жінка на соці, каже, о, ти такий-сякий, ти ЗСУ прикриваєшся, ти нічого не передаєш. Я показую звідти, в мене реально все є. Видно, що ще дитинка, хай йому Бог помагає. Діти, вони сьогодні усвідомлюють те, що в країні війна. І що навіть якимись такими маленькими своїми зусиллями вони можуть зробити таку велику справу. Допомогти нашим військовим. Грати за донати хлопець збирається до перемоги. Постійно урізноманітнює свій репертуар. В ньому лише українські мелодії. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, ТСН 1+1, марафон «Єдині новини».